До головного офісу компанії в Миколаєві прийшов місцевий житель Кирило. Приходив узнавати, що відбувалося з Київстаром. В итоге произошел збой по всей Україні. Он как бы не работает, решает проблему. А никому нельзя позвонить. Все заблокировано. То есть нету інтернету, связи, нічого нету. Військовослужбовець Андрій вирішив змінити мобільного оператора. Говорить, має бути постійно на зв'язку. Основа в мене Київстар, але так як Київстар з незрозумілих причин ліг, то я перейшов на Водафон. Я ж військовий. Мені потрібен зв'язок постійно з командуванням, з товаришами, з родичами, з матір'ю. Ну, як я можу бути без зв'язку? Близько 70 нових абонентів підключили у головному офісі міста іншого оператора зв'язку, розповідає співробітник Семен. Вплинуло дуже сильно. У нас залишився останній стартовий пакет. Ну, теж система глючить, тому що велике навантаження, велика черга. В порівнянні зі звичним, ну, десь на відсотків 300 більше. Прийшло людей близько там 200 людей плюс-мінус. Екстрені служби міста працюють у штатному режимі. Лінія 102 зранку безперебійно приймає виклики, повідомив Віталій Душко, речник патрульної поліції Миколаївської області. Задіяно 70 бригад медичної швидкої допомоги, розповіла Людмила Здобнікова, завідуюча оперативної диспетчерської. На роботу це не вплинуло. У нас є інші канали зв'язку. У нас є Водафон, у нас є аналогові канали зв'язку. Виклики в тому ж об'ємі, як і було раніше, приймаються і відправляються бригадам. За сьогодні надійшло, якщо брати з восьми годин ранку, близько 150 викликів. Люди дозванюються, мабуть, вони переходять з одного оператора на іншого, тому що номери телефонів київстаровські в нас є на екрані. Після масштабної кібератаки на «Київстар» досі не зрозуміло, коли вдасться відновити сервіси служби зв'язку. Про це генеральний директор компанії Олександр Комаров сказав у своєму відеозверненні на офіційній сторінці у Фейсбук. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.